іноземці, які працювали в Донецьку, і було багато комерсантів. Я власне писав, що першими звідси поїхали комерсанти. Я сидів і писав на своєму ноутбуці якийсь текст, колонку про те, що я бачив, а поруч зі мною сидів молодий чоловік, років 35. І він дивився так от скоса на те, що я писав, і він каже, що ти пишеш, давай я тобі розкажу. А я говорю, а що ти мені розкажеш? А я комерсант із Слов'янська, у нас вчора на фірму прийшли люди в балаклавах, захопили приміщення, потрощили оргтехніку, і я, власне, тікаю зі свого міста. Він мені далі розповідав якісь реалії, і, власне, це якийсь такий елемент, з якого, можливо, цей вірш і народився. Я дуже сподіваюся і розраховую, що цей молодий чоловік повернувся назад сюди. І купив собі нову архів. Візьми лише найважливіше. Візьми листи. Візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони. Візьми срібні ножі. Візьми дерев'яні розп'яття, золочені муляжі. Візьми хліб і городину. Потім іди. Ми ніколи більше не повернемося сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи. Всі. До останнього злого листа. Нам ніколи не повернутись до наших нічних крамниць. Нам ніколи не пити з сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою біженці. Нам з тобою бігти крізь ніч. Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів. Нам з тобою тікати від псів. Спати поміж голів. Нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах. Тратувати драконів на бойових прапорах. Друзі не вернуться. І ти не прийдеш назад. Не буде задивлених кухонь. Не буде звичних посад, не буде сонного світла серед нічних осель, не буде зелених долин за міських пустель, буде розмазане сонце за плацкартним вікном, буде холерна яма залита вапном, буде криваве взуття на жіночих ногах, вимучені вартові в прикордонних снігах, підстрелений листоноша з порожнім мішком, підвішений за ребро священик із безжурним смішком, свинтерна тиша, гамір комендатур, списки загиблих друковані без коректур, такі безкінечні, що навіть часу не стає шукати в них щоранку ім'я своє.